Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбунчук. Наразі поговоримо про таке. Пожежі у побуті. Як убезпечити своє житло? Про це говоримо з Олександром Бойком, начальником Дніпровського районного управління, головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Олександр, я вас вітаю. Ну, розказуйте, чи є цифри, скільки ж було пожеж у побуті за останній час? Доброго дня всім. На жаль, статистика свідчить те, що за 11 місяців 2021 року по місту Дніпро виникло 1437 пожеж, на яких загинуло 36 осіб. В порівнянні з минулим роком відсоток загиблих на пожежах збільшився на цілих 140%. Травмовано 32 особи та врятовано 39 осіб. У житловому секторі кількість пожеж становить 643 пожежі. Дивіться, статистика свідчить про те, що зараз зима, день став коротшим, на вулиці, а також в оселях стало прохолодніше, люди частіше вмикають світло, користуються обігрівачами, і внаслідок цього трапляються, виникають пожежі. Тобто найчастіші причини, правильно розумію, це там загорівся якийсь прилад обігріву чи світло, такі так, причини. Так, пов'язані найчастіше з електрикою. Ну, тут декілька можна і прикладів навести. Що по-перше? По-перше, заборонено користуватися несправними електровимикачами. Тобто розетки повинні бути справними. Якщо ви там помітили якесь закорочення і скріння в розетці, краще викликати електрика, щоб він там відремонтував. Тому що внаслідок такої скріння це означає, що там поганий контакт, розпочнеться нагрівання електропроводки, вона може загорітися. Обов'язково треба... Потрібно звертати увагу на запобіжники, які ведуть в квартиру. Вони зараз вони автоматичні, але іноді зустрічаються і такі старого виробництва, там, де стоять плавки-вставки. Деякі люди нехтують такими плавками-вставками, вставляють там запобіжник перегорів. Вони вставили туди якийсь тріт або скрепку, вкрутили, і вони вважають, що вони відремонтували, в них в оселі все нормально. Але залишається вімкнутим в електромережу той же і холодильник, і роутери. Люди йдуть на роботу, стається, не дай Бог, там коротке замкнення, цей запобіжник не спрацьовує, і внаслідок цього може виникнути пожежа. Також... Якщо, не дай Бог, виникла пожежа, от краще своїми там дітьми, батьками, хто проживає в квартирі, провести бесіду. Елементарні правила гасіння пожежі. Якщо це замкнула електромережа і виникла пожежа, якщо немає вогнегасника, краще, щоб він був в кожній оселі, потрібно спочатку вимкнути електромережу і потім вже приступити до гасіння пожежі. Тому що якщо ви будете заливати водою, вас може вразити струмом. Ось така ситуація. Тобто, одна з таких найважливіших причин – це все ж стара електрична стара електромережа, правильно? Або ж стара електромережа. Дивіться, у нас зараз багато електроприладів, ну, скажімо так, сумнівного виробництва. Не всі прибори можуть справно працювати, деякі можуть... з тих чи інших причин замкнути, і також може виникнути пожежа. Насправді, ви сказали, 140%, так, більше смертей, це лякає, м'яко кажучи. Які причини того, що така велика смертність? Більше, причини – це і паління в ліжку, там, і в нетверезому стані, це і несправність електромереж, пічне опалення, несправність. Причин дуже-дуже багато. Ну, я ж кажу, найчастіше це пов'язано з електромережею. Давайте нагадаємо містянам, як правильно користуватися. От почнемо з приладами обігріву.
це у нас є, так вони, які вони є і як ними користуватись правильно? Прилади обігріву електричні, дивіться, коли ви включаєте, вмикаєте електричний якийсь там обігрівач, краще, щоб він стояв на відстані десь мінімум 25 сантиметрів від яких-то легкозаймистих речей. Під ним повинна бути підставка з негорючого матеріалу на випадок, щоб а що це може бути, наприклад, негорюче? Там металева зараз, багато і металевих пластин, там, ну, це найкращий варіант. Тобто можна фактично купити в магазині там, да, якусь спеціальну тканину, так, так, або ж не тканину, а якусь там ні, простилку, тканину, що, не тканину, але спеціальну якусь коврик чи простилку, яка може не загорятися, так? Так. Ще є, ми знаємо, такі електрообігріваючі подушки. Були, на жаль, коливали такі випадки. Ну, на жаль, пожежа сталася, виникла, але особа, на щастя, не постраждала, коли зараз там проблеми інколи виникають з запаленням, і люди придбають собі електричні простині, чи як, ковдри, підковдри. І от людина положила на кровать, вмикнула її, щоб кровать трохи прогрілася, поки вийшла там в іншу кімнату, зайшла, а в кімнаті вже виникла пожежа. Так що краще такими сумнівними засобами не обігрівати. Бували такі випадки, коли навіть під кровать ставили електрообігрівач, і це закінчилось для людини смертю. Про правила поводження, саме що стосується дітей. Діти та електроприлад. Розказуйте. Ну, з дітьми потрібно постійно проводити бесіди, тому що вони часто відволікаються, забувають те, що їм батьки кажуть. І от заборонити дітям без нагляду дорослих вмикати ті самі і гірлянди, які на ялинки, там зараз скоро будуть новорічні свята. Щоб без нагляду дорослих не робити цього. Ви заговорили за гірлянди безпосередньо. Угу. Наразі скоро почнеться такий сезон ялинок. Так, воно однозначно гарно. Однак багато є на ринку справді неякісних гірлянд. І вони можуть фактично привести до біди. Так. Їх треба постійно вимикати. Або ж дуже подобається, особливо не знаю, дітям, коли вмикають гірлянду та ялинку на ніч. Ну, цю не потрібно робити. Так, ви правильно сказали, якщо і купуєте гірлянди, то краще це робити в якомусь спеціалізованому магазині, тому що на ринку вони багато продаються без сертифікатів, не зрозуміло взагалі, де вони виготовлені. Там дуже погана якість. Та гірлянда може один день попрацювати і зламатися. І, я ж кажу, включаєте завжди в присутності дорослих, на ніч ні в якому випадку не залишати на ніч, тому що можуть вони загоратися. А якщо вони встановлені на ялинку, ялинка загорається дуже швидко і згорає. Так що потрібно бути обережним. Ось така ситуація. Як управління ДСНС та взагалі от рятувальники, можливо, проводять якісь роз'яснювання, бесіди перед Новим роком стосовно гірлянд та як у побуті так забезпечити своє житло, убезпечити? Кожного дня проводяться рейди і в житловому секторі, і в шкільних, і в позашкільних, і в дошкільних закладах освіти. Роз'яснювальна робота ведеться кожного дня майже в кожному районі міста. Ну, на жаль, трапляються все такі випадки, коли люди або не дослухаються до наших порад, нехтують нашими порадами. Ну, випадки трапляються, на жаль. Добре. Зокрема, скоро в нас буде сезон піротехнічних салютів. Угу. Давайте знову ж таки нагадаємо, як ними користуватися правильно.
На кожному виробі є інструкція, уважно прочитали її. Опять-таки, потрібно, якщо купуєте вже піротехніку, то краще її купувати в спеціалізованих магазинах, щоб були відповідні сертифікати, декларації. На ринку можуть продати вам що завгодно. На цих піротехнічних виробах є інструкція, уважно прочитали, дотримуєтесь інструкції, і я думаю, що буде все нормально. Саме головне – це вибрати безпечну відстань, щоб поруч не стояли там автомобілі, житла не було, тому що ці салюти можуть влетіти комусь і в вікно, і в машину, і може статися пожежа. Або тобто можуть і бувають пожежі через салют, який запускається трохи не по тій траєкторії, правильно? Так само, як і салюти, так само люди освічуються там в коханні і запускають кульки вогняні. От краще робити це також десь на відстані від висотних житлових будинків, тому що така кулька може високо не взлетіти і залетіти до когось на балкон, і внаслідок чого може статися пожежа. Це ті романтичні кулька, сердечки, ці романтичні сердечки, то краще виходити десь на набережну і на набережні освічуватись і запускати їх. В житлових масивах краще цього не робити. Бачите, а там начебто в інструкціях пишуть, що вони безпечні. Не завжди, да, не завжди варто довіряти. Часто салютом користуються в стані алкогольного сп'яніння. Що про це можете розповісти? В стані алкогольного сп'яніння у нас якраз і виходять такі, страпляються і пожежі, і неправильно встановлюють. Ну, коли людина в стані алкогольного сп'яніння, і, як кажуть, море по коліну, так вона нехтує правилами безпеки. Тому краще в трезвому стані це робити. Де такі інциденти частіше трапляються, в приватному секторі чи в багатобудинкових будинках, так у дворах? Ну, зараз в зимовий час це більшість приватних домоволодінь стаються пожежі у них. Десь поставили там обігрівач якийсь несертифікований, проблеми з газовим опаленням. Тому більше пожеж виникає в приватному секторі. До речі, ви заговорили за газ. Як часто саме витік газу стає причиною пожежі в побуті? Ні, витік газу це не дуже часто виникає за цю пожежі. Частіше це стається пригорання їжі або поруч з плитою забули якісь там пластикову посудину чи якогось рушника забули. І внаслідок цього виникають пожежі на кухні. А при витоку газу такі випадки дуже рідко трапляються. Давайте все ж підсумуємо. І ще раз, будь ласка, попрошу вас звернутися до містян та нагадати їм, щоб вони берегли своє житло так найближчим часом і особливо на Новий рік. Так, шановні мешканці міста Дніпра, звертаюсь до вас з цієї студії. Будь ласка, дбайте про свою безпеку, користуйтесь безпечними приладами. І гарних вам новорічних свят, які будуть вперед. Доєднуюся до ваших слів. Власне, до Нового року ще багато, однак ми вже починаємо та будемо про це говорити до Нового року, нагадувати про ці правила, аби не було біди в ваших оселях. А я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Бойко, начальник Дніпровського районного управління головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про пожежі у побуті та як убезпечити своє житло, також про причини. От, на жаль, маємо статистику, що смертність від пожеж в порівнянні з минулим роком зросла на 140%. І ця цифра насправді дуже вражає. Також хочу вам нагадати, що попри те, що Дніпропетровська область вийшла з червоної зони карантину в жовту, правила так обмежені в нашому прес-центрі залишаються,
Нагадаю, що аби до нас долучитися, журналіст ви або ж спікер, вам варто мати сертифікат про завершений курс вакцинації або негативний ПЛР-тест, зроблений не раніше, ніж 72 години, або ж експрес-тест на визначення антигена, зроблений не раніше, ніж 72 години, або ж довідку про одужання з порталу «Дія». У нас на вході чекає санітайзер, у нас всі правила зберігаються, тому дбайте про своє здоров'я. Також я хочу нагадати вам про те, що телеканал відкритий, відкритий до ваших пропозицій. Якщо ви бажаєте долучитися до наших обговорень, задати якесь питання або ж запропонувати цікаву тему та важливу для вас, наразі на екрані ви бачите номера телефонів прес-центру, наші соціальні мережі. Знаходьте дописи прес-центру, прямо у коментарях пишіть питання та побажання, ми обов'язково все побачимо та про це розкажемо. З вами була Анна Громадчук. Дякую за увагу і бажаю вам гарних вихідних.